одяг на весілля, домашні вбрання та святкові сукні. Одяг, що носили українці, які проживали на Закарпатті у 19 столітті, представлені у виставковій залі в Угорському домі імені Міхая Мункачі. З нагоди Дня угорської культури ми організували цю виставку народних костюмів і нарядів. Почали організацію ще півроку тому майже, завдяки живопису Мисцюко Привуатіли. Він нас познайомив з угорською закарпатською мережею будинку традицій. Ми почали нашу співпрацю і в результаті створили цю виставку. 16 закарпатських майстринь об'єдналися, аби втілити у життя проєкт та поєднати українську та угорську культуру. Тому створили колекцію автентичних суконь. Одяг пошили ідентичний, а надихалися фотокартками 200-річної давності. Створювали народний одяг, який властивий був тут на Закарпатті, який носили закарпатські угорці. І результати цього курсу або роботи цього курсу є тут представлені. Тут різні з різних часів є одяги і повсякденного, і святкові одяги, як, наприклад, одяг нареченої, теж можна побачити на виставці. Вони ідентичні, навіть одне фото з кінця 1800-х років, яка одна з швеїв із Вишкова знайшла в себе вдома це фото, і вони вирішили втілити, пошити далі на того фото це вбрання, цей одяг. Вбрання закарпатських угорців особливе тим, що поєднує у собі культуру двох країн. На цій виставці є і оригінальні автентичні експонати, да, від музею прикладного мистецтва Закарпаття. Це сучасна інтерпретація старих народних візерунків, кроїв. На цій сторожці є такі цікаві візерунки ромбиків, можна тут глянути. Вони подібні, як в турецькій культурі, знаєте, бувають такі очі, які захищають від поганих там духів. Оці ромбики, вони розташовані саме із-за цього, вони теж захищали свою, ту людину, яка носила жінку, від цих поганих поглядів і духів. Виставка мандруюча. Експонати вже виставляли у трьох містах Закарпаття. І вже зовсім скоро українське вбрання поїде до Угорщини. Перша була представлена в іншому місті Закарпаття, вона вже була і в Петрові, була у Виноградові. Наступна його зупинка буде в селі Есень, наскільки я добре знаю, це Чопський район. Триватиме виставка до 3 лютого, тому всі охочі мають змогу побачити та доторкнутися до традиційного одягу.